Якщо мирні переговори розгортатимуться за сценарієм Трампа, чи готова Україна до компромісів щодо територій, зокрема Криму? Ну, питання, а кого саме ви вбачаєте під Україною? Бо я думаю, що в кожного своя думка до питання перемоги, мирного процесу, справедливого миру і так далі. Тому компроміси щодо територій. Я вже неодноразово говорила про те, що в принципі території мають обговорюватися українським народом, і ніхто не має прийняти рішення, окрім українського народу. І можна з цього приводу провести референдум. Хтось почне говорити про складнощі того, що це не передбачено законом, це не передбачено Конституцією і так далі. Але я вам нагадаю, що закон можна змінити за декілька годин, причому пройти всі стадії від реєстрації до підписання і президентом України, і його опублікуванням. Тому аби було бажання і політична воля.